Вітаю вас, друзі! Цікаві новини сьогодні зранку прийшли із декількох контрольованих так званою Росією військових аеродромів. За повідомленням головного управління розвідки, на аеродромі Кряж у місті Самара цієї ночі невідомі добрі люди спалили і знищили гелікоптер Мі-8. Та це іще не усе. Набагато цікавіші новини прийшли із тимчасово окупованого міста Джанкой у Криму. Там якраз, до речі, збиралися відкрити сквер на честь окупації. В этом году в Джанкой откроют сквер Кримской весны. Его оборудуют с нуля на улице Ленина. Але іще до відкриття цього скверу у Джанкої відбулися святкові салюти. Приблизно о 4:30 ранку відбулась масована ракетна атака на один із об'єктів у місті Джанкой. Внаслідок ударів була настільки потужна вторинна детонація, що, чесно кажучи, я давно, дуже давно такого не бачив. Детонація тривала кілька годин, можливо, на момент, коли я записую це відео, вона триває і досі, і наслідки настільки прекрасні, що місцева окупаційна адміністрація була змушена перекривати дороги. Однозначно, це дуже результативна ракетна атака, і найцікавіше питання іще попереду, бо ми не знаємо, чим саме було атаковано російські об'єкти у Криму. Давайте спробуємо відповісти на це цікаве питання, але для початку я маю нагадати, що вам варто підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, і ще натисніть лайк до цього відео і залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Якщо хто не знає, то місто Джанкой розташоване на півночі тимчасово окупованого Криму, і там є військовий аеродром, захоплений росіянами. Росіяни його експлуатують для атак на Південному фронті, і саме туди і прилетіло цієї ночі. Прилетіли якісь невідомі, дуже цікаві ракети. Судячи із того, наскільки потужними були вибухи, влучили саме туди, куди і потрібно, і, ймовірно, наслідки для росіян будуть дуже відчутними. Дочекаємося супутникових знімків або іншої деталізованої інформації. Ну а раніше було помічено, що росіяни на цьому аеродромі розташовували ударні гелікоптери Мі-28 та К-52 і російську армійську штурмову авіацію Су-25. Усе оце майно, звісно, мало прикриватися системами протиповітря оборони. І такі там були. Комплекси С-400 було помічено неподалік від аеродрому Джанкой. Вочевидь, вони не впорались. Я на початку випуску не просто так сказав, що це доволі загадкова ракетна атака, але давайте про все по порядку. Спершу російські пропагандисти поскаржились на жахливих українців, які живуть у окупації у тимчасово окупованому Криму та передають інформацію силам оборони України, а потім вони заявили, що атаковано аеродром було за допомогою ракет «Атакмс». Судячи із того, що окупанти тривогу оголосили вже після вибухів, ймовірно, це дійсно була балістика. Також російські пропагандисти написали про знищення їхніх ракет. Але чи дійсно це могли бути ракети «Атакмс»? Я дуже у цьому сумніваюся. Американці нам передали їх зовсім небагато, близько 20, і практично усі вже були використані, а росіяни стверджують, що було щонайменше 12 ударів балістикою. Звісно, нічого не можна виключати, але мені здається, версія про «Атакмс» дуже малоймовірна. Хоча, можливо, американці таємно нам передали іще ракети, не отримавши додаткового фінансування від Конгресу. Але є також і інша версія. Про неї кілька днів тому розповідав президент України Зеленський. Це могла бути українська ракетна програма. Коротко про цей день. Провів нараду щодо нашої ракетної програми. Головком, міністр оборони, Мінстратегпром, керівники відповідних підприємств. Серійне виробництво, нові зразки ракет. Деталі не публічні, але у нашої оборонки є потрібні результати. І головне, щоб тепер армія реалізувала ці результати. І якщо ми припустимо, що у України могла з'явитися своя власна балістика, то це відкриває додаткові можливості щодо іще доставки іншого специфічного озброєння. Побачимо. Тим часом російські виродки завдали ракетних ударів по Чернігову. Вбили щонайменше 11 людей, більше 20 постраждалих. Недобрий ранок на Чернігівщині. Ворог завдав 3 ракетних ударів по майже центру міста. Є загиблі, цивільні,
Є багато поранених. Терористичних ударів росіяни завдали по об'єкту соціальної інфраструктури. Власне, нічого нового. Росіяни у абсолютній більшості випадків б'ють саме по цивільних об'єктах. Питання, чим саме, якими саме ракетами росіяни атакували Чернігів, залишається відкритим, але вочевидь це були крилаті ракети. За попередніми даними, ворог міг використати ракети Х-69, і це нова російська ракета. Саме такими росіяни знищували Трипільську ТЕС. І так, поки Німеччина відмовляється надавати нам крилаті ракети Таурус, росіяни роблять свої ракети, які дуже схожі і на той же Таурус, і на Storm Shadow. Що ми знаємо про ракету Х-69? Вона є наступницею російської ракети Х-59, має головку оптико-електронного наведення та здатна маневрувати на наднизькій висоті, що робить її дуже складною ціллю для систем ППО. Носієм може бути як Су-57, так і Су-30, Су-34 та Су-35. Дальність, за різними оцінками, може сягати 290 або 400 кілометрів. Атакували росіяни Україну такими ракетами далеко не вперше. Щонайменше від лютого вже були застосування. І ця ракета – це дуже серйозна проблема. Дуже складно виявити, коли саме росіяни будуть її запускати. Вона маневрує на дуже низькій висоті, тому її дуже важко збити. Та й номенклатура літаків, які можуть її запускати, доволі широка. Та ми могли би боротися дуже ефективно проти цих та проти інших ракет і врятувати дуже багато життів, якби ми отримали вчасно належну допомогу, зокрема від Сполучених Штатів Америки. А там усе ніяк не наважаться винести у Палаті представників на голосування законопроєкт щодо допомоги для України. Я маю сказати законопроєкти, бо їх щодо України є два. Перший – це просто про безповоротну допомогу для України, а другий – це пов'язаний із наданням Україні допомоги в борг. І це з одного боку наче як у борг, а з іншого не зовсім так, бо виплата цього боргу має здійснюватись за рахунок російських суверенних активів. Але це не точно, бо законопроєкту досі нема. Поки це лише у формі чернетки, ми законопроєкт ще не випустили, тому що все ще працюємо над ним. Окремо я хочу подякувати журналістам «Голосу Америки», які, перебуваючи там, у Сполучених Штатах Америки, ставлять постійно незручні запитання американським політикам. Це дуже важливо. І після прес-конференції я змогла окремо задати запитання спікеру, зокрема про те, що ти сказав, про терміни. Коли саме варто очікувати, щоб цю допомогу винесли на голосування? Спікер був достатньо короткий у своїй відповіді і сказав, що план полягає в тому, щоб це все погодили до кінця цього тижня. Нерішучість Майка Джонсона дратує вже і його однопартійців. Одні республіканці порівнюють його із Чемберленом і закликають якнайшвидше поставити на голосування питання допомоги для України, а інші трампісти кажуть, що якщо він поставить це питання, то вони будуть добиватися його відставки. Знаємо, що паралельно декілька республіканських конгресменів уже заявили про те, що будуть ініціювати відставку спікера Майка Джонсона. Та навіть якщо Майк Джонсон поставить на голосування питання допомоги Україні до кінця тижня, що іще не факт. Попереду іще багато невизначеності. По-перше, члени Палати представників можуть іще вносити поправки до законопроєкту. По-друге, потім він має іще піти у Сенат, а у Сенаті вже зовсім скоро канікули. Це слід було б зробити тижні тому. І ми готові допомогти, щоб це відбулось до того, як Конгрес відкладає роботу на тиждень. А потім іще у Сенаті також можуть вносити правки, і якщо вони будуть внесені, і Сенат потім іще проголосує, це має повернутися знову до Палати представників на повторний розгляд. Нічого хорошого, на жаль, ми із вами поки що не чекаємо, але ми зобов'язані для того, щоб врятувати більше наших людей, давати додаткові можливості для українського війська. Ті можливості, на які скаржиться тимчасово живий зрадник України Пушилін. Тому що IPV-дрони, ну їх літає не дуже багато. Ну, ми це бачимо, ми це відчуваємо, і там, це от така невід'ємлива составляюча поки нашої життя. Вчора ми із вами перетнули позначку у понад 50 тисяч закуплених FPV-дронів «Камікадзе». Дуже різних дронів, і це дуже серйозна допомога для українського війська, та я вас прошу, не зупиняйтеся. А тим часом іще декілька підрозділів отримали від вас 355 нових FPV. Дякуємо спільноті Стерненка за надані тепловізійні FPV-дрони та дрони «Мамонти», якими ми будемо нищити ворогів.
Скидайте гроші пану Сергію, ми будемо нищити ворогів замість вас. Слава Україні! Бажаю здоров'я! Ми бійці підрозділу «Мажор Платун» в складі 5-ї окремої київської штурмової бригади. Дякуємо спільноті Стерненка за передані нам FPV-дрони. Разом будемо нищити ворогів і наближати нашу перемогу. Дякуємо спільноті Стерненка, що прийняли нас в свою сім'ю. Разом до перемоги. Слава Україні! Доброго дня! На зв'язку 411 окремий батальйон безпілотних авіаційних комплексів. Хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка та особисто пану Сергію за наданих 100 товстих FPV-дронів. Разом до перемоги! Я знаю, що без американської допомоги нашій країні буде надзвичайно важко. І я знаю, що без вашої допомоги буде просто неможливо. Тому, будь ласка, продовжуйте і далі допомагати силам оборони України.